Мене звати Ірина Кононенко, я журналіст. Я стала однією з тих, хто був змушений залишити свій дім внаслідок повномасштабного вторгнення Російської Федерації до України. Я тимчасово переміщена особа. Я виїхала до Німеччини, а сьогодні я повертаюся назад додому. У світ, який вже ніколи не буде таким, як я його залишила. Привіт, Україна! У Стелух стоїмо в черзі, щоб потрапити додому. Ми вдома. Поначалу окрестности бомбили. Жилья нема, діти по завали попали. Це дійсно запишуть в підручники як визначення геноциду. 24 числа повністю перевернуло життя. Повністю. Я не знаю. Я просто не розумію, як можна так от взяти, прийти, все знищити і піти. Мені пощастило. Я маю дім, він вцілів. Я маю живих батьків, рідних, друзів. Але я знаю дуже багато людей, які втратили все. І це страшно. Це Олександра і Денис – молода сім'я із села Мощун Київської області. В перші дні повномасштабного вторгнення російських військ в Україну військові снарядом знищили їх будинок. Олександра і Денис будували дім 5 років, але встигли пожити тут лише рік. – 24 числа ми вже ж перебралися до моєї сестри, бо Рома сказав, що давайте всі разом, як сім'я, мало чи що було. Так як в них собаки, ми Кімі не могли взяти з собою. І Кімі залишили вдома. І ввечері йшли її годувати, це 24 число. І ми йшли, і Рома каже, тільки ж не включайте фонариків. У нас вже світло потушили, вже вимкнули повністю все. І я йду і кажу, знаєш, я так мовчала і думаю, а чому? Я ж не бачу дороги, знаєш, як ти. А Рома ж каже, що Саш, так десантники ж висадилися. – 24 лютого близько 7 ранку жителі Іванкова, Мощуна, Гостомеля, Бучі, Ірпеня, Бородянки почули перші вибухи снарядів, а у небі літали бойові вертольоти. Село Гостомель – одне з перших українських міст, куди зайшла російська армія. Тут знаходиться стратегічно важливий аеропорт імені Антонова. Так захоплення аеропорту російськими військами дало б змогу росіянам висаджувати у Гостомелі десант та легку бронетехніку за допомогою вантажних літаків. От Мощун асоціюється у всіх з якимись, знаєш, класними вихідними. Ми сюди, от як моя подруга сказала, коли сюди приїхала після всього цього, каже, Боже, я раніше їхала сюди в п'ятницю ввечері або в суботу з думкою про те, що це будуть дуже класні вихідні, котрі ми проведемо з друзями. А зараз ти в'їжджаєш і розумієш, що просто дома знищені. А це дуже відоме місце, зараз воно чисте. Тут все було осіяно трупами російських військ. Ця вулиця, вона була засіяна ними, і поруч з їхніми трупами валялися карпатські носки моєї сестри, такі вони дуже великі були, вона знає, що це її, і взуття її чоловіка. Вони перевділися в їхньому домі, вони жили в них. Там теж в дитячій кімнаті ми знайшли полотенця повністю в крові, вони там щось себе намагалися відремонтувати, але всі загинули тут.
На цій вулиці оці два червоні доми – це сусіди наші. До них приїхала племінниця. Дівчинка загинула в цьому домі, а тітя Галі відірвала ноги. Хтось там отримує документи. Я розумію, що люди там зі своїх домівок були вимушені поїхати до іншого регіону, і вони отримують статус внутрішнього переселенця. Але це, знаєш, просто на папері бумажка, що ти внутрішній переселенець. І я просто скитаюся з місця на місце. Я була в Польщі, я не могла там знаходитися, я повернулася до України. Але коли я повернулася, просто ми жили то у мами пару днів, то у друзів пару днів. Потім надали нам дачу. І ти розумієш, що надалі тобі треба просто постійно шукати якесь житло, знімати в оренду, не знімати його в оренду. Але ти постійно, ти просто, ти весь час розумієш, що ти не хочеш купити якусь зайву річ, тому що тобі її треба перевезти кудись буде. І ти скитаєшся з місця на місце. І це відчуття того, що в тебе більше немає дому, де жити, що ти внутрішньо переміщена особа, яка просто кожного ранку просипається і думає, а що буде сьогодні? А що далі? А як мені? Отут був у нас головний вхід. О, Денчик, я знайшла твою улюблену чашку, з якої ти дуже любив пити чай. О, Отлично. огоньок? Да, беремо з собою. Одна з невеликих речей, що залишилась у нас. Ну, хоч щось. То, що відбувається тут всередині, це просто ось така штука кожної миті. Ти кожної миті ти нервуєш, реально нервуєш. І я ж кажу, просто 24 числа повністю повернулося життя. Повністю. Я не знаю. Я просто не розумію, як можна так от взяти, прийти, все знищити і піти. Нащо? От нащо вони розгромлюють Маріуполь? От нащо вони Донбас і Луганськ стирають з лиця землі, як стерли Мощун? От нащо ти це робиш? Олександрі і Денису вдалося покинути дім в перші дні обстрілів. Виїжджали майже без речей, бо вірили, що їх дім вціліє і скоро вони повернуться додому. Коли Ден приїжджав до Мощуна, вивозив собак, людей, машини, він спав свою JBL-ку, яку собі нещодавно перед війною купив. PlayStation він витяг. І дякувати йому велике, він спас мені мій фен Dyson і ось таку одну гру. Вони лежали поруч. Це нам друзі подарували. Я запитала, чому ти не спас робот-пилосос, чому ти не спас якісь речі. Мій одяг взагалі майже нічого, там пару регланів він схватив. Взуття ніякого не взяв. І він сказав, що ти коли заходиш в наш дім і йде арт-обстріл, ти взагалі не розумієш, що тобі треба. Ти просто ходиш отак от по дому, в тебе є 2 хвилини, і він каже, що от я бачив, я те і брав. – 12 мільйонів українців. Ви тільки вдумайтесь, 12 мільйонів змушені залишити свої будинки, міста, села, де вони жили, і їхати кудись в інше місце. Зазвичай в Україні таким людям пропонують, яким нема де жити, пропонують поселитися в модульні містечка. Їх недостатньо, але вони є. Ці модульні містечка можна зібрати і розібрати в будь-який час і в будь-якому місці, в будь-яку пору року. Що цікаво, цих модульних містечках навіть на карті немає, і вони не мають адреси. Але нам вдалося взяти дозвіл
щоб прийти в гості до наших наступних героїв. Тому ходімо. Добрий день. Зараз ми з вами знаходимося всередині одного з модульних будиночків. Модульне місто швидко збирається або розбирається, як конструктор Лего. Із деталей можна збудувати скільки завгодно кімнат. Саме це модульне містечко нагадує поселення. Бо всі допомагають один одному, щирі й відкриті. Так тут комфортно, чисто, безпечно, поселення охороняється. Та все ж це не замінить дому. Кожна людина тут чекає на компенсацію за зруйноване майно і мріє про свій власний новий дім. Панченко Алла Василівна, мешкаю у кімнаті модульного будиночка, який нам надали. 24-го почалася війна, звичайно. Ми чули, як бомбили Гостомель, але була думка, що все-таки Бородянку не зачеплять. Чому? Тому що ніяких військових баз, нічого такого не було. Але вже 25-26 ми зрозуміли, що нам предстоїть це все пережити. Страшно було, бо не знав, де вони, що вони, чи вони ось зараз з'являться тут, чи вони будуть. І коли ми їхали вже далі, то нам в спину летів гелікоптер. І коли я повернула голову, подивилася, то було таке враження, ніби ось зараз по нас ударять. Але, напевно, вони подумали, що лише 2 машини, а не велика колона, або ж він вже був просто пустий, він розвернувся і полетів далі. Важко, коли в підвалі діти хочуть вийти, погратися і питають, а що це бахкає? А ми їм кажемо, це салюти. Це салюти. А чого не можна вийти подивитися? І ти розумієш, що, що ти їм поясниш, що ти їм розкажеш. Алла та Анатолій показали нам те, що залишилося від їхнього будинку. В околицях немає жодного вцілілого дому. Російські війська обстрілювали багатоповерхівки, тому що поруч знаходиться військова частина. Можливо, вони думали, що тут живуть військові. Якщо так, то вони помилялися. Тут мешкали звичайні вчителі, як Алла, водії, продавці, лікарі, вихователі дитячого садочка. Тут жили діти. Коли заїжджаєш і дивишся на будинки, то робиться страшно. От кожен день ходиш, кожен день дивишся, і кожен день сльози на очах виступають. Тому що боляче. За що? Дійсно хочеться запитати, за що? Страшно чути сирени. Бо не знаєш, де воно впаде і куди воно прилетить. І чи не знову прийдеться речі забирати і виїжджати кудись. А куди вже ми не знаємо. До війни, дружина, ця квартира нам замала, нам потрібно більше. Десь купимо, будемо жити, все. А зараз, як це все сталося, дружина говорить, мою маленьку рідненьку. Нічого не хочу, тільки свою маленьку. Вона найрідніша і найдорожча. Своя. Плани на майбутнє швидкої перемоги нам всім. Щоб наші хлопці швидше їх звідси вигнали. І тоді все буде Україна. Всіх своїх героїв я прошу намалювати те, що у них асоціюється з домом. Це може бути будь-що. Це може бути сам будинок, якась деталь або якась річ із дому. Для мене річ, яка асоціюється з домом, це домашні капці. Вони теплі, вони дуже зручні, дуже комфортні і дарують затишок. Коли є зі мною мої капці, то я відчуваю, що я вдома, де б я не була. Я клен наш намалюю, молодий клен, який вижив. Ось так. А мабуть, от саме з нашим домом асоціюється одна річ – це робот-пилосос. Можливо, то, що він забирав цю пилюку, і ця пилюка асоціюється з якимось брудом, який залишили російські війська. Мабуть, перше, що спало на думку. Київ
Київ – це одне із тих міст, куди приїжджають тимчасово переміщені особи. І що найцікавіше те, що ці люди, які так само постраждали від насилля, від окупантів, їхні будинки знищені, їхні життя зламані, але вони знаходять в собі сили і створюють в Києві осередки, де мають можливості і бажання допомагати один одному гуманітаркою, порадою, інформацією. Дуже часто просто посидіти, помовчати за чашкою кави – це також допомога. В один із таких осередків ми зараз з вами йдемо. Добрий день. Доброго дня. Мене звати Ірина. Микола. Це Микола Трофименко, ректор Маріупольського університету. Після місяця життя в окупації Микола разом із сім'єю також виїхав на підконтрольну Україні територію – до Києва. А загалом допоміг переїхати і працівникам свого університету. Зараз їм допомагають організувати роботу навчального закладу уже в столиці, в одному із старих корпусів Київського архітектурного університету. А Микола разом із колегами вже допомагає всім маріупольцям, хто евакуювався з міста, харчами, побутовими товарами чи допомагають знайти психологічну підтримку. 24 лютого я вивозив разом з колегами сервери, документи університету. 26 лютого я повернувся до міста, тому що в мене мої студенти, весь мій колектив знаходились в Маріуполі, треба було людей заспокоїти, треба було виплатити заробітну плату, треба було займатися сохранністю власності університету, нашої техніки, наших корпусів. Ну, як це потім виявилось, не дуже ефективно вдавалося, тому що місто в облогу взяли і знищувати почали все, і все знищили в підсумку. Ну і виїхали ми 15 березня. Я себе не вважаю слабкою людиною, але приступи паніки зранку, коли не знаєш, чим дитину нагодувати, це не хочеться, чесно кажучи, більше в 21 столітті в центрі Європи відчувати. Дорога від Маріуполя до Бердянська – це 80 кілометрів, ну, зазвичай. Але ми їхали з 11 ранку до 9 вечора. Тому що черги, дуже повільно ми рухались, і потім знову ж таки, не знаю, як їх називати навіть, нелюди організували блокпости, почали там якось перевіряти через кожні 200 метрів. Ми коли виїхали перед українським вже першим блокпостом, стояли в черзі, щоб нас пропускати почали. Росіяни почали з мінометів обстрілювати нашу колону. І десь за 10 машин від нашої вони влучили в машину, там дітки були, там, ну... На місці розстріляли. На місці розстріляли, почали стріляти по цивільним людям, у яких були стрічки білі на машинах, щоб показати, що у всіх були надписи «Діти», щоб вони зрозуміли, що це діти. В принципі, сюжет записував. Тут посічено все посічено цими осколками і продовжують. Ось в будинку все посічено, вікна всі повибито. Зараз ви чули, що майже влучили. Ось так живемо. Це дійсно запишуть в підручники як визначення геноциду. Вони знищували абсолютно мирне, півмільйонне місто і розстрілювали, знищили мій університет. І зараз розповідають, що вони там когось звільняли, чи захищали, чи там незрозумілі якісь пропагандистські свої нісенітниці абсолютні, в які просто нормальна людина не зможе це сприйняти і чути навіть. Тому що це взагалі неправильно. І ми вирішили, що ми будемо відбудовувати університет в Києві, але будемо робити його ще кращим, абсолютно з новою філософією, щоб до Маріуполя після перемоги повернувся крутий, сучасний, один з найкращих університетів України і в Європі. Такий символічно
голуб з нашої площі Свободи, тому що я вважаю, що зараз це символ найбільш правильний, так скажемо, Маріуполя. У нас дуже крута була площа Свободи на площі Миру з 25 стелами, на яких були голуби з різним розмахом крил. І вони проекції робили з лазерного освітлення різних орнаментів, різних регіонів України. Ну і вважаю, що зараз це найбільш правильний символ, тому що символ миру, символ відродження. У цей невеличкий центр допомоги маріупольцям звертаються тисячі людей. Тут я була 2 години. За цей час свою допомогу отримали більше десятка постраждалих у війні Росії на території України. Всіх реєструють і з усіма надалі тримають зв'язок. Маріупольці приходять, бо тут їх розуміють як ніхто. Юрій прийшов з дружиною. Каже, що він щасливчик, адже всій родині вдалося врятуватися. Это гуманитарный штаб, где вот я со своей семьей, я получил я получил помощь. Я получил, не просто помощь, это средства для существования. Это, спасибо огромное, я не знаю, всем, не только этому штабу, многим. То есть люди просто помогают. Я вам очень дякую вообще. Я дякую Украине. Я русскоязычный человек. Меня никто никогда не учил, в украинском языке. Идемте на улицу сейчас. 24 числа я собираюсь на работу. Я смотрю телевидение, и тут, я не знаю, хуйло можно говорить, по телевизору говорит. Просто я всегда был проукраинским человеком. Всегда. Всю жизнь. И там, он говорит, что так и так, там, начинаются какие-то боевые действия. Это, какие-то боевые действия, какая-то спецоперация, И началось. Я приехал на работу, нам сказали, всем домой. А потом уже началось, поначалу окрестности бомбили. Потом началось все ближе, ближе, ближе. Первая проблема началась в том, что нету воды. Вот как в других регионах, как в Киеве, везде есть реки, это можно взять. В Мариуполе там у нас, море, это соленая вода. То есть этого, не возьмешь, нигде. И где-то искать надо воду. Со мной постоянно находится маленький ножик. Я подрезал с бойлеров и сливал в баклажки воду. И вот этот рюкзак, который сейчас с гуманитаркой, туда влазило 2 баклажки по 5 литров. Я сливал воду и носил домой, чтобы была вода. Потому что потом, когда уже не стало ничего, началась полностью именно гуманитарная катастрофа. Скільки місяців ви так прожили? Слава Богу, 1 месяц. А потом просто вышли, потому что было уже невозможно. Мы уже выходили, у нас школа была рядышком, находилась, гимназия. Мы пришли туда, сказали, ребят, так и так, мы тоже собираемся выходить. И мы пешком выходили через эти блокпосты. И самое еще это противное было, когда проходишь, видишь эти рожи, ихние, которые стоят. Эти, ДНР. Я их ненавидел в Донецке еще, 2014 года. Я оттуда уехал. И видишь, тут еще эти рожи. Там 5-этажка, я просто так именно малюю, как оно есть. Вот здесь, возле нашего подъезда, было огнище, мы костер полили. Да мне это именно моя веранда, мне так она нравилась. Но она сейчас вот так вот. Ее просто нет. Моє ось вікно розбите. Буду так. Тут квіточки. Постійно цвіли квітки у мене. А зараз, звісно, його нема. 4-комнатна у мене квартира вдома була. З 86-го року ми там живемо. Жили. А зараз це таке.
Осталися, жилля нема, діти по завали попали. Ну, це таке. 1 березня попали по завали, дітей нема. У цій війні Марія втратила дочку і зятя. Онука дивом вижила. Жінка вже встигла дати не одне інтерв'ю журналістам. Тому часом слова беземоційні і завчені як мантра. Але вона не перестає говорити про свою трагедію. Бо про такі злочини треба говорити. Треба кричати про вбивства мирних жителів. Скинув бомбу, і ця бомба попала на угол вдома. І цей повністю під'їзд повністю завалився. Ми сиділи в підвалі, воно як стукнуло, ми наче попригиналися, тоді почав всипатися пісок на нас. Ми у такому розстоянні друг друга не бачили. І хтось крикнув: давайте на вихід в сторону Києва, на ту сторону, бо ця сторона, каже, завалена, ми не вискочимо. А в цій стороні діти мої були. А ми були на середині дому, а цю сторону завалено. І ми то як вискочили з цього дому, ви знаєте, це був ад. Я вийшла, вискочила з того дому, ну, падає, чи що робити, але люди біжать, буду я вже бігти. І я так до середини так одного дому добігла. Ні, я ж повернуся, то побачу, там вже ж мої діти. 1,5 місяця. Вмивалася слізьми. Не водою, а слізьми. Тому що думала, що діти мої, вони ж не знають обстановку, що тут робиться. Вони привалені, скажуть: чого ти, мамо, нічого мір не приймаєш, що ти нас не відкопуєш, що ти нічого. Вони ж не знають обстоятельств, вони ж привалені. Може, їм треба водички, мамо, може то, може ми голодні. Чого ти, мамо, не безпокоїшся? А вони вже були не живі. Ну, я не знала. Це коли стали розкопувати, то оця плита, що була підвальна, вона вся розтворилася в пісок. Історія – це про велике горе і про велику втрату українців. Але на війну з її трагедіями і злочинами можна подивитися ще й з іншої сторони. Війна – це про відвагу, згуртованість і людяність. Це про ідентичність, це про жагу до життя. Зрештою, всі ці історії об'єднують мужність, любов, віра. Втраченого вже ніхто не поверне, але ніхто у нас не забере майбутнє.